нам, українцям, розказують, що Парламентська асамблея Ради Європи – це храм демократії. Але що ми бачимо? Ви сьогодні відмовляєтеся розглядати питання про відповідальність тих, хто збив малайзійський Боїнг, на борту якого загинуло майже 300 невинних людей. І водночас ви цілий день тратите питання на те, щоб капітулювати перед Росією і відкрити двері для її тріумфального повернення до Парламентської асамблеї Ради Європи. Гіршого відзначення 70-річчя заснування Ради Європи важко собі представити. Депутати із країн оплотів демократії розказують про те, що треба діалог, треба компроміс, треба чути росіян. І виправдовуючи, мовляв, як же так, коли їх немає, ми не можемо їм донести позицію. З Норвегії про це розказують, з Мальти розказують, я уважно слухав кожного делегата, депутата. В Норвегії частина території захоплена російськими військами чи ні? Мальта окупована російськими військами чи ні? А українська територія окупована. І щодня гинуть люди, мирні громадяни, військові громадяни. Ваше рішення про повернення російської делегації – це зрада пам'яті 13 тисяч українців, які віддали своє життя за те, що ви мирно отут сиділи і говорили ні про що. У той час, коли українці проливають кров, ви продаєте принципи, на яких створювалася організація, за гроші. Ви обманюєте самі себе, ви обманюєте своїх виборців, ви обманюєте Європу, що ви хочете, щоб тут була Росія, тому що ви хочете захистити право росіян звертатися до Європейського суду. Можливо, ви забули, що є рішення Конституційного суду Росії, які не ставлять ні в що рішення Європейського суду, і вони не обов'язкові до виконання. Вам не захист прав росіян треба, вам треба їхні гроші. Тому що замість того, щоб обмежити чиновницькі апетити, скоротити чисельність організації, ви хочете, щоб Росія заплатила свій внесок. Ви готові заради цього проміняти принципи, на яких створювалася організація. Ви або сліпі, шановні колеги, або дурні, або продажні. Тому що ви не бачите очевидно, що потаканнями, політикою миротворення агресора не зупиниш, а навпаки розпалюєте їхні апетити. Росіяни отам за стінами цього залу бігають і аплодують, тому що вони вважають, що вони перемогли кожного з нас. Вони перемогли Раду Європи, вони перемогли верховенство права і начхали на права людей. Повернення російської делегації допоможе захистити права кримських татар, яких переслідують. Повернення російської делегації допоможе звільнити українських моряків чи політв'язнів, які роками там сидять? Ні. Ви їх не звільните. Але своїм голосуванням ви втратите совість. І кожному з вас нехай буде соромно дивитися в дзеркало, коли ви вранці чистите зуби. І соромно дивитися в очі своїм дітям, коли ви їх учите моралі і демократії. І не приїжджайте в Україну, не розказуйте про те, як ви хочете нам допомогти. Хочете допомогти, не зраджуйте Україну і себе, і своїх виборців. Месье Добль, ви маєте слово.